Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. У Миколаєві відкрили виставку «Блокпост пам'яті». Дівчинка з Миколаєва обмінялася листами з королевою Великої Британії. Особисті речі загиблих у російсько-українській війні бійців, книга пам'яті полеглих за Україну та інші експонати представлені у виставці «Блокпост пам'яті», яка сьогодні відкрилась у Миколаївському обласному центрі туризму. Андрій Нілов – учасник бойових дій на сході України. Чоловік потрапив до першої хвилі мобілізації, служив водієм у 299-й бригаді тактичної авіації. Андрій Нілов – один із тих, хто пам'ятає Дебальцеве та так званий «Зелений коридор» Іловайську. Ми заїхали в зону через Старобешеве. Нас під конвоєм росіяни почали проводити по полях, збирати поранених, загиблих, займалися евакуацією. На виставці «Блокпост пам'яті» не вперше, відвідував у інших містах. Про емоції говорити не хоче. Знайомо. Воно, коли фотографії дивишся, знайоме місце. Але знайоме, тому що горбочки знайомі. А так, коли ми їздили, воно ще інший вигляд мало. Воно ще горіло все. А коли згадуєш ситуації, це і спека, і запах. А фотографії є сильні, звичайно. Серед відвідувачів виставки – учасник бойових дій на сході України Олександр Кротик із сім'єю. Чоловік служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Говорить, виставка – це частинка історії, в якій він також брав участь. Це пам'ять. Якщо немає пам'яті, то не буде майбутнього. Коли люди пам'ятають те, що було, вони на цьому роблять якісь висновки. Певно, що... Я впевнений, що люди вже більше не захочуть такого повторити і будуть все робити в протилежному напрямку. 36-та окрема бригада морської піхоти від початку війни втратила 47 бійців. В експозиції особисті речі чотирьох військовослужбовців 1-го, 503-го та 137-го окремих батальйонів морської піхоти. Один з них – військовослужбовець, підполковник Загребельний. Людина дуже легендарна, вийшла з Криму в складі 36-ї бригади берегової оборони. Сьогодні його дружина покійного підполковника Загребельного проходить службу в нашій бригаді і надалі. В цьому році була п'ята річниця загибелі офіцера і мати загиблого з рідною сестрою загиблого мали змогу приїхати на місце загибелі. Він загинув разом з старшим сержантом Корнєвим, який також сьогодні представлений в цій експозиції. Загинули в бліндажі від вибуху снаряда. Дуже важливо, що за 5 років після загибелі сина мати мала можливість побувати на тому місці, де він загинув. Місці в село Талаківка, Донецька область. Протягом 2019 року виставку «Блокпост пам'яті» у різних містах України відвідало 100 тисяч людей, розповідає автор експозиції Павло Нетьосов. Її зібрано із речей, наданих родичами загиблих та знайдених на передовій учасниками місії «Евакуація-200». У Миколаєві представлено понад 500 експонатів. Перший експонат з'явився 3 вересня 2014 року. Ми були на окупованій території, працювала пошукова група, і ми забрали деякі речі з поля бою з Савур-Могили. Саме з цього часу ми збирали експонати, а потім вони зайшли в велику виставку в Національний військово-історичний музей і в таку маленьку пересувну. Але вони всі справжні, тут немає жодної речі, про якої не можна розказати якусь історію. Шолом та елементи набоїв заплавлені у калюжу алюмінію, який витік зі згорілої БМП 30-ї механізованої бригади. Перший експонат знайдений пошуківцями місії «Евакуація-200». Ідея привезти виставку до Миколаєва виникла майже рік тому, говорить організатор Сергій Гусіді. Тут експонати подій Дебальцево, Іловайськ, Савур-Могила. Це експонати наших загиблих побратимів. Це події, які були 2014-2015 рік. Це проєкт «Евакуація-200», де група волонтерів наших побратимів на сірій зоні, на нейтральній зоні шукали полеглих наших побратимів і повертали їх на рідню землю. Виставка триватиме до 7 березня у Миколаївському обласному центрі туризму. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Миколаївська школярка отримала листа від королеви Великої Британії Єлизавети II. 11-річна Юлія Зюкіна привітала монархиню з днем народження та отримала від неї відповідь з подякою. Юлія навчається у загальноосвітній школі номер 17 у 6 класі. Листа дівчинка підготувала з нагоди дня народження королеви у квітні. Відповідь отримала у червні 2019 року. Лист Єлизавети II Юлія тримала у секреті. Однокласники та вчителі донедавна про це не знали. Вважає лист королеви сімейною реліквією. Не хотілося, щоб всі про це знали. Знали про це тільки сім'я більш. А потім вже, коли моя вчителька показала листа іншим дітям, то вже вони впізнали. Спочатку не хотілося більш говорити, тому що хотілося сказати спочатку близьким, а потім вже однокласникам і друзям. У листі дівчинка розповіла королеві про себе та свою родину. Запросила до України та розповіла про мрію відвідати Англію. Я в ній ще не була, але коли виросту, хочу вже побувати. І дуже хочу туди поїхати. Мені цікаво там все, тому може я в своєму листі королева, коли вона може буде подорожувати по світу, то вона може приїхати до нас в Україну. Цікавість Англії у дівчинки від дідуся. Саме 58-річний Ігор Толокнов розповідав онуці цікаві факти про країну Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Тому сам запропонував привітати королеву з днем народження. Ну, знаєте, я безумний дідусько. Ви знаєте, я шалений дідусь. Це моя єдина онука, тому ставлюся до неї дуже трепетно. Ми її вчимо тільки одному – думати. У нас є така традиція. Я їй часто розповідаю про різні місця, і в тому числі про Англію. Я колись був у Лондоні, ділився враженнями. Крім того, ми зібрали невелику добірку в рамочках, зробили колажі Англії, монети. І я їй розповідав про Англію, про ці монети, що за кожною монетою історія, що написано, чому пишеться королева Регіна. Коли отримали листа, сумнівів не мали. Він оригінальний. Підпис вона не ставить. Це дуже рідко на якомусь знімку або листі. Тобто вони прочитали, вона схвалила і фрейліна пише. Інше все в оригіналі. Сам штамп Royal Mail, королівська пошта, ніяких марок там. Екслібрис королева друга Регіна і так далі. Реєстрація. У майбутньому дівчинка мріє відвідати Англію, побачити Букінгемський палац, Біг Бен, Стоунхендж та особисто поспілкуватися з королевою Єлизаветою II. Світлана Кльосова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Передостання команда турнірної таблиці проти новачка Суперліги. 5 березня муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» гратиме проти «Прометея» з Кам'янського. У турнірній таблиці «Корабели» перебувають на 8-й позиції. У 24 матчах миколаївці здобули 6 перемог. Спортивний клуб «Прометей» має 16 перемог у 23 матчах і посідає друге місце. Цього сезону команди зустрічалися тричі. У першому колі Суперліги 9 листопада на паркеті спорткомплексу «Прометей» сильнішими були господарі – 115-86. Тоді найрезультативнішим гравцем матчу став американський баскетболіст «Прометея» Ренді Калпепер, який здобув 30 очок та зробив 12 результативних передач. 30 листопада команди зустрілися вдруге в рамках Суперліги. Тоді миколаївці поступилися у себе вдома – 73-92. А найрезультативнішими гравцями матчу стали баскетболіст Миколаєва Квентін Петерсон – 22 очки та 7 результативних передач, і гравець «Прометея» Майкл Майерс – 19 очок та 7 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного. 19 січня команди зустрілися втретє. Тоді миколаївці поступилися – 90-77. А найрезультативнішими гравцями матчу стали баскетболіст Миколаєва Квентін Петерсон – 28 очок та 8 результативних передач, і баскетболіст «Прометея» Деон Едвін – 21 очко та 7 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного. Матч Миколаєва та «Прометея» відбудеться 5 березня в миколаївському спорткомплексі «Надія». Старт зустрічі о 19:00. На цьому випуск завершено. Наступна наша зустріч у ефірі о 19:00. Дочекайтесь!